врятувати себе, знехтувавши життям сотні пасажирів, тоді як його електричка стрімголов летіла на потяг, що стояв попереду, машиніст на ходу вистрибнув з кабіни. Як усе було, зафіксовано на відео. Угледівши попереду товарний ешелон, машиніст електрички тисне на гальма і, не чекаючи, чи спрацюють вони в русі, вистрибує з електрички, залишаючи в разі зіткнення сотню пасажирів на погибель. Катастрофи дивом вдалося уникнути. Електричка таки зупинилася лише за метр від потяга.